Ти воїн. Тобі є мужність, честь, міць і відвага. В твоїх руках майбутня перемога. Ти маєш діяти сьогодні, щоб мати завтра. Ти маєш бути готовим прийняти виклик долі. Ти маєш бути сильним, щоб не зламатися у вирішальний момент. Маєш бути здатним захищати себе і своїх близьких. Зараз і після перемоги. Ти тяжко працюєш, бо віриш у мирне майбутнє. Заради любові, заради миру, заради перемоги.